скучили за живим спілкуванням з друзями, однокласниками, за улюбленими предметами та їхніми вчителями. У ліцеї Київського району стартував новий навчальний рік. З самих перших його днів колектив навчального закладу вже встиг провести багато цікавих заходів. Один з них – відзначення Дня грамотності. Зараз ліцей працює у змішаному форматі, як очно, так і у режимі онлайн. Хороші мої дітки, от скажіть мені, будь ласка, грамотність, як ви її розумієте? Вашими словами, що для вас є грамотність? Будь ласка. Навчатися з іншими людьми, щоб поширити грамотність серед нашого гарного народу. Так, це прекрасна відповідь, тому що дійсно грамотність не тільки вміти писати і читати. Грамотність, в першу чергу, це свідомо мати право обирати свій шлях. Кореспонденти Градо відвідали й очне заняття з української мови. В Одесі є вулиця Василя Стуса. Чули? Так. Василь Стус. Василь Стус – це той, якого радянська влада, на жаль, вислала далеко-далеко за межі України, яку він дуже любив, заради якої він жив. І він сказав, що народи мій, до тебе я ще верну. Повернувся до свого народу, але повернувся у слові. У бібліотеці ліцею для учнів постійно проводяться цікаві зустрічі та різноманітні тематичні виставки. Вони можуть бути присвячені якомусь міжнародному дню або значній події. Можуть носити й гумористичний характер, наприклад, розповідати про День Бороди. Через велику паузу в очному навчанні діти дуже скучили за живим спілкуванням як зі своїми друзями, так і вчителями. Інформація сприймається, звісно, краще, ніж на дистанційному. Ми якось більш разом тут в школі, чим дистанційно, тому що дистанційно кожен сам по окрему, а тут ми класом, ми школа, ми команда. Навчання в очному форматі дає багато переваг, кажуть самі здобувачі знань. Звичайно, півтора роки ми чекали на цю подію, щоб ми вийшли в школу, побачили з улюбленими однокласниками, з вчителями. Це було дуже складно, звичайно, і війна, і дистанційне навчання. Це все набагато складніше, ніж очно. Ти більш погано сприймаєш інформацію на дистанційних уроках, а тут наша школа, наша адміністрація зробила для нас такий класний подарунок, зробила укриття, ми дуже щасливі, що все так вийшло. До речі, нове сучасне укриття у ліцеї, яке було зроблене перед початком навчального року, має всі належні умови для проведення тут уроків та перебування в безпеці під час повітряної тривоги. Бомбосховище розраховане на 550 осіб. У приміщенні належно до всіх санітарних норм, проведені нові сучасні комунікації, вентиляцію, працює інтернет-мережа. Як кажуть самі учні, з новим форматом навчання освітній процес став ще цікавіший. Вчителі намагаються придумувати якісь цікаві інтерактиви на уроках, залучати нас до чогось. Плюс ми зараз пристосовуємося до нового навчання з бомбосховищем, і там теж іноді намагаються проводити якісь заняття. Не приховують своїх емоцій і вчителі, ділиться директор ліцею Сергій Копач. Це і радість від зустрічі, сам спостерігаю іноді, сам беру участь в цьому, що просто діти підходять один до одного, підходять до учителів, підходять до мене, ми кажемо «обіймашки». Педагогічний колектив почав навчальний рік досить активно, проте кожен з вчителів сповнений надій та натхнення від робочого процесу. Складно, цікаво, вони виснажені, вони втомилися за перший тиждень, але впорались, але сподіваються на найкраще, і відпочивши вихідні дні, знову підемо наступний тиждень.